Людей не можна залишати сам на сам із бідою. Держава мусить подбати про кожного українця, який постраждав від повені в західних областях. Юлія Тимошенко закликала президента та уряд негайно зосередитися на ліквідації наслідків стихійного лиха. Політик, яка зуміла блискуче впоратися із аналогічною повінню під час свого прем'єрства, запропонувала владі допомогу у подоланні наслідків нинішнього лиха. Перше, що потрібно робити, і ми робили, це подбати про негайну матеріальну допомогу кожній родині, яка постраждала. Оце треба зробити першим. Зараз важливіше за все час. Треба діяти негайно. Це мікрорайон Ленківці, передмістя Чернівців. Нинішню повінь місцеві мешканці порівнюють із великою водою, що прийшла до них влітку 2008-го. А от реакція влади на надзвичайну подію суттєво відрізняється. Тоді Кабінет міністрів Юлії Тимошенко не зволікав жодного дня. Наслідки стихії були ліквідовані в найкоротші терміни. Були відновлені мости та дороги. Бізнес та населення оперативно отримали гідні компенсації. Завдяки тому, що в 2008 році прем'єр-міністром була Юлія Тимошенко, людям було відшкодовано кошти. На той час при доларі 5 було мінімум 1000 гривень і максимум люди отримали і по 25-30 тисяч. Це 5 тисяч доларів, залежно від того. Люди це пам'ятають і тоді це дало можливість людям відремонтувати свої будинки. Загалом уряд Юлії Тимошенко виділив на подолання наслідків тієї стихії мільярд доларів. Грамотне розподілення коштів дозволило не лише допомогти кожному, хто постраждав від повені, а й звести стратегічні об'єкти, що захищали гірські регіони 12 років, і навіть дозволили мінімізувати наслідки нинішньої повені. Тимошенко ще тоді була прем'єра, виділила досить велику суму грошей на укріплення берегів, дамби. Звичайно, на місто спасла від цих паводків. Особливу увагу команда лідера «Батьківщини» приділила відновленню житла. Суттєво постраждалі будинки не ремонтували. Замість них зводили нові і переселяли туди людей. Я казав, що цей поступок, то як записати у Книгу рекордів Гіннеса, то ніколи не перекриють, бо то ніхто не вірив, що таке може бути. Мені дали тільки гроші, що я построю цю хату і все, хватило. Заново відбудовували цілі вулиці, цілі населені пункти. Вдячність про ту роботу досі викарбувана на кожному будинку. От я хочу сказати, що це вулиця, це мікрорайон. Тоді ми відкрили і називається він вулиця Юлії Володимирівни Тимошенко. І вдячні ми всі за те, що відділені були кошти і допомога. Так. Сьогодні Юлія Тимошенко переконана, у важкій ситуації стихійного лиха люди мають знати, про них не забули і не кинули на призволяще. Батьківщина готова працювати цілодобово, аби кожен українець почувався захищеним.